Ось видно, що ця різьба зношена практично повністю. Це упорна різьба. Ось є в мене розгортка. Можна з неї сформувати різець. Так, ну поїхали. Вітаю всіх! В одному з попередніх відео було про ремонт інфузомата. Так ось там я знімав, як усунути проблему, коли оця напівгайка проскакує по цьому валу з різьбою і не фіксується через те, що зношена різьба на ній. В тому випадку різьба була дещо зношена, верхівки були стерті, але вона ще мала якийсь профіль, і все вирішилось тим, що її можна було щільніше притиснути до цього валу, і вона виконувала свою функцію. При щільнішому притисканні вона працювала так, як потрібно, і добре фіксувалась на різьбі, і нікуди не зміщалась. Але в цьому випадку, зараз я спробую показати, ось видно, що ця різьба зношена практично повністю. Тут ще посередині вона має якийсь профіль, але отут з краю, ось тут, вона стерлася до самої основи. І той метод, який був показаний в попередньому відео, не приносить ніяких результатів. Є такі варіанти. Чи виготовити цю частину нову, тому що купити її неможливо. Чи просто відновити на цій деталі оцю різьбу. Але для того, щоб її відновити, потрібно мати відповідний інструмент. Ну, в частності мітчик. Але тут є суттєва проблема. Вся справа в тому, що різьба тут незвичайна. Це упорна різьба. Ось при максимальному наближенні я постараюсь це показати. Це упорна різьба, яка має наружний діаметр 8 мм і крок 1 мм. Ось по нижньому краю видно, що це різьба не метрична, а саме упорна. Ось дивіться на профіль цієї різьби. Ось так добре видно. Тому ніякого мітчика з такою різьбою придбати неможливо. Єдиний варіант – виготовляти інструмент власноруч. Прийдеться виготовити власноруч інструмент, яким можна буде нарізати різьбу ось в цій частині. Так, ну що, тоді приступаємо до процесу виготовлення цього інструменту. Так, отже, задача виготовити інструмент, яким можна було б чи нарізати різьбу на цій напівгайці, чи поправити ту, що є. Так, ну, ось є в мене розгортка на 8 мм, якраз той діаметр, що потрібен. Можна з неї сформувати різець відповідного профілю, затиснути в токарний патрон, вона буде обертатися, а оцю напівгайку встановити на різце тримач чи на фрезерне пристосування для токарного верстата, і в режимі нарізання різьби з кроком 1 мм нарізати отут різьбу таким чином. Так, ну ось я зробив макрофото цієї різьби. Тут добре видно, що це саме упорна різьба. І робоча грань цієї різьби має нахил 3 градуси, а неробоча 36. Таким чином кут профілю упорної різьби становить 39 градусів. Відповідно, кут при вершині різьбового різця, яким ми будемо нарізати цю різьбу, також має бути 39 градусів. Ось такий ми і будемо робити. Так, ну ось я тут налаштував таку приспособу.
Так. Ось я тут трішечки вже цей кут сточив, а зараз зніму це все, що тут залишилось на цій розгортці. Ну, поїхали. Так, ну в принципі все вийшло добре. Можна ще поправити оцей кут, а можна і так залишити. Тепер залишилось лише зняти усі зубчики, крім одного, який буде виконувати функції різця. Так, ну ось сформував я такий різець. Ось так, може буде краще видно. Ну ось так, сподіваюсь, буде видно. Ось залишив там один зубчик. І тепер оце буде в токарному патроні, а це буде на різці тримачі або краще на фрезерному пристосуванні. Ось так різець буде обертатися і нарізати різьбу на оцій напівгайці в іншу сторону. Ось так. По цим канавкам потрібно буде налаштувати так, щоб він попав точно в канавку. Ну, зараз піду пробувати. Так, ну ось. Закріпив я цю гайку, напівгайку, ось тут вона. Тут отвір для входу різця, тут для виходу різця. Пробуємо. Ось на такій швидкості. Так, все проходить. Зворотній ход. Добре. Я відрегулював так, щоб різець попадав в свою канавку. Пробуємо. Ось трішечки зчищає грязюку з канавок. Так, відводимо і виїжджаємо. Так, ну поїхали.
я думаю, досить. Профіль знизу, там де був стертий, вже відновився. Зараз я її зніму і примірюю. Так, ну ось, зняв я цю гайку, я її вже профрезерував. Зняв цю площину і оцю, щоб вона щільніше притискалася до вала. Так, ну дивіться, яка вийшла різьба. Дуже непогана. Тепер вона буде щільніше притискатися до цього валу, нікуди не перескакувати і виконувати свою функцію. Ну ось вона тримається, вал обертається, напівгайка переміщується, тут зверху буде її притискати пружина. Я думаю, все буде добре. Ну а наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте коментарі. Ну і всім до побачення!